Скажіть, будь ласка, який у вас настрій? Дуже добрий. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій перед Новим роком? Дуже гарний настрій, радіємо, канікули починаються, Новий рік. Добрий вечір. Ні, до мене, пожалуйста, всі. Будь ласка, який у вас настрій? Шикарний. Ось мій клас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій? Веселий, оптимістичний, святковий, новорічний.